Добрый день. Короче, привезли мені мопед. Хлопці молоді. Ну, ось результат. Цепка перестрибує там. У мене як. Ну, в мене дельт багато, я не знаю. 2-4. Кажуть, подивиться. Так, кажу, хорошо, подивлюся. Короче, розібрав, дивіться. Тут стоїть зв'язочка. Масляний тут. Отака. Ось вона. Вона наполовину стерта. Тут. Наверху, отут, а де оцей. Тут успокоїтель стоїть. Успокоїтелю теж гаплик. Ну, тут треба його як... Отут зв'язочку цю намаслену, як той міняти. Треба його колоти. Ну, я зараз не буду колоти, він там трошки в грязюки. Я візьму компресор. У мене компресор. Візьму водички. Не, ой, водички. Фу, блядь, бензину, води, оце сказав. Бензину, пробку викрутю, промию його, компресором продую, поставлю зв'язочку цю, тут зв'язочка оця стоїть, поміняю, цю теж поміняю, вона вся в комплекті є. Дали вони 70 гривень. Капець. Як він їздив, не знаю, звісно. Зробимо замін. Хай хлопці гасають. Що принесли, з того і зробимо. Так що не тільки тракторами і всяка чепухня ще й приходиться. Кроме тракторів, комбайнів, ще і дельтовські мотори справляють. Там масла чуть-чуть, але й немає у нас. Є у мене всі сівники. Такий сівник у мене купляв, я не пам'ятаю, за 200 чи 150 гривень. Це я вже давно купляв. Спеціально. Ну так. Будемо працювати. Отака у нас заміна. А, і, кстати, дивився у Ютубі, стачуючи сюди чуть-чуть. Не сильно стачують, ну щоб зв'язочку тоді там накрутити на різьбу сюди, щоб її вставити, коротше, бо її так не вставиш. Вставляєш, потім накручуєш її, і вона тоді стає. Ну, зараз попробую, правда ли? Чосом. Зараз там стачу. І поставлю, попробую, подивлюсь, що воно буде як робити. Так, добре, буду я робити. Всім удачі. Пока, така заміна цепки ГРМ на дельті. 72 куба. А, трошки краще в мене виглядить, чим у мене там взагалі розірвана. У мене якби їздила, мені не треба нічого сраку возити. Все добре, всім удачі, пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. Всім здоров'я. Ну що? Короче, робе, все нормально. Ще переставлю патрубок. Вище трошки, щоб стояв, щоб карбюратор до стартера не доставав, бо я їм на время так поставив, ну не яке на время, вони там пройшли, у них не було. Кажу, купляйте отакий патрубок, вони купили, поставлю, зараз зажигання виставляю, щоб оця точка була отут, тут буква Т, вставляю. Ну, заводиться. Зараз покажу.
Ну, жаль, масло. Ну, ладно. Надо выключать. Все. Ну, работает. Сейчас закрою крышку. Будет трохи тихіше и лучше работать. Ну так, вот такая замена. Так что так, сейчас отгоню. А, да, еще карбюратор надо переставить, бо сейчас еще погоню. Ну и все, сюда им еще резинку надо. Не знаю, у меня десь патрубок був, может найду, якийсь обрежу, поставлю. Підберу. Что? Яка ёлка? Не, не бачу. Все, баба Галя там засыпает. Так, здесь мені. Поливать надо, ну. Так, тебе вот не поливали, а сейчас засыпаю. Время пришло. Ну ладно. Сейчас найду что-нибудь. Присобачуем сюда. Ай, гасай. Добре, всім удачі, пока.